Поруча права дорога. Это ищет такой. Ну же, а что же ты за это? На еду что ли? Вот на фильм. Окей. Хай вертай назад. Назад, да. Да, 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 Ваня, запускайте трак, не прыгайте. Шановні, прыгайте. Не треба. Не треба. Ми на похорон їдемо. Ми всі на похорон їдемо, а хто знає. Ми знаємо, чи додому заїдемо, чи ні. Без одного переводу, відійди. Що таке? Пані, до нас приєдналася.